Без метро до кінця літа. Це у кращому випадку. Ділянка підземки між станціями Діміївська, Либідська у Києві запрацює не раніше вересня. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Там заявили, що жодних ремонтних робіт у метро наразі не проводять, адже експертне дослідження ділянки, за яким мають визначити терміни виконання робіт і кошторис, ще триває. Чому процес іде так кволо? Про проблеми столичної підземки розпитаємо Андрія Вітренка, депутата Київської міської ради. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава. Отже, вчорашня атака на столицю, вона знову призвела, по суті, до транспортного колапсу. Особливо гостро це відчули користувачі синьої гілки метро, де на зупинках транспорту під час тривоги сформувалася просто величезна черга. Натовпи людей намагалися марно дістатися, не знаю, роботи, напевно. Адже іншого варіанту, як наземний транспорт, просто не мають вони. Що взагалі чути про ремонт закритої ділянки? Чи розпочали його? Дякую вам за запитання. Ви абсолютно праві. Вчорашній особливий обстріл показав, що жодний наземний транспорт, жодний човниковий рух не вивезе ту кількість людей, які проживають на Голосіївському районі, які залишилися без нормального транспортного сполучення з центром. Станом на сьогодні я вам доповідаю, що жодних ремонтних робіт не розпочато. Там відбулося лише, ми спускалися в тунель метрополітену та оглядали його з зовнішніх сторін. Там провели лише укріплювальні роботи для того, щоб тунель зовсім не тріснув та не провалився. Зверху починається підготовка до якихось робіт, хоча, як ви правильно сказали, немає ані проектно-кошторисної документації, ані експертизи. Тобто, що ви можете планувати, що ви можете робити, якщо ви не знаєте, що робити. Тобто, це якийсь, знаєте, погляд, не всі можуть дивитися в майбутнє, як каже одна людина, тобто, а вони вже дивляться. Тому ми дуже сильно переживаємо у Київській міській раді з цього приводу. І відверто вам скажу, спочатку йшла мова про 6 місяців, зараз 9 місяців. Ми проводили круглі столі з академічним середовищем, середовищем науковців, і всі експерти кажуть, що ремонтних робіт там мінімум на рік. А скажіть, будь ласка, жодних робіт, наскільки я зрозумів, не було проведено просто за кілька місяців? І якби що це означає? За такого темпу жителі, Голосіївського району, що, можуть забути на підземку наскільки? На роки? Ви знаєте, я боюся, що апокаліптичні такі прогнози, які ми даємо, можуть справдитися. Я дуже сильно боюся, що оця халатність, безвідповідальність, оця кволість виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації може призвести до того, що жителі міста Києва, вони будуть не лише транспортного сполучення позбавлені нормального, а і укриттів нормальних. Адже деякі станції, станція Деміївська, наскільки мені відомо, вона, і ми там були, чи працює вона як укриття? Тобто Київський метрополітен, стратегічна галузь, стратегічне підприємство, яке має не лише перевозити людей, але й має слугувати як укриття. Тому я дуже сподіваюся, що справді це оптимістичні прогнози, але ж безвідповідальність Київської міської влади засвідчує про те, що ми можемо говорити про ремонт метрополітену і дуже довго. Я боюся, щоб це не перетворилося на новий Подільсько-Воскресенський міст, який щороку переноситься, знаєте, і який вже став таким символом корупції і символом марного витрачання коштів в місті Києві. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чому ніхто не поніс покарання за недбалість? Проблема ж підземці, вони з'явилися не за одну добу. Як показала експертиза, то вже 5 чи 10 років відбувалися процеси руйнації. Були проведені експертиза бетону, була проведена експертиза металу, були проведені експертизи тих, ви знаєте, там в підземці навіть вже утворилися такі як сталактити і сталагніти, як у 250-мільйонорічних печерах таких ніби. Чому ніхто не поніс відповідальність? Для мене це невідомо. Як на мене, у кожної проблеми є конкретне прізвище. І як на мене, то пряму відповідальність за такий стан під тунелю, який ми бачили, коли відвідували цей тунель і коли проводили там виїзне засідання тимчасової контрольної комісії, мають понести керівники найвищого рівня. Це Руслан Кандибор і Віктор Брагінський, тобто директор департаменту транспортної інфраструктури і директор комунального підприємства «Київський метрополітен».
Пан Андрію, от в мережі можна знайти і побачити чимало відео від так званих дігерів, люди, які спускаються кудись там під землю. І деякі з них спускаються і в об'єкти, ну, яким чином, я не знаю, але проникають і в об'єкти будівництва метро на Виноградар, зокрема. І от на цьому відео можна помітити, що стан зведених споруд, ну, м'яко кажучи, викликає чимало запитань. Таке враження, що вони занепадають просто. А яких загальних збитків завдано бюджету, ну, бодай, приблизно, через те, що будівництво зупинено? Ви знаєте, то загальний рівень проплат, які були проплачені Київською міською радою на будівництво станції метро, станції і гілки на Виноградар, складає більше 4 мільярдів гривень. Ми знаємо про такі випадки, що підрядні організації просто брали ці кошти, клали на депозитні рахунки і просто отримували прибуток. І сума цього прибутку, як за свідченням вже компетентних органів, складає більше 150 мільйонів. Тобто ми можемо говорити як про прямі збитки, а також ми можемо говорити про те, що отаке недбале відношення. Там же ж навіть проєкту ще немає. Проєкт не відкоригований. Проєкт цієї гілки метрополітену, він не пов'язаний з навколишнім середовищем. Там не враховані різноманітні лінії електропередач, там величезна кількість неврахованих, неврахованих об'єктів, які необхідно буде зносити або переносити. Тобто величезна кількість збитків. Ми можемо говорити про мільярди гривень збитків, які були нанесені такою службовою недбалістю і службовою халатністю. Зараз ми знаємо про те, що договори вже на будівництво цієї гілки метро розірвані. А хто за це? За втрачену вигоду міста, за те, що місто недоотримує від транспортної інфраструктури, а це ж також і внесок у валовий регіональний продукт. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Ну, насправді, сумна ситуація. Я сподіваюся, що ми ще будемо про неї говорити в ефірі. І головне, я сподіваюся, що хтось візьметься за її вирішення. Ну, наразі я вам дякую дуже. Це Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.